Державні установи цього літа будуть без кондиціонерів, а підприємцям держава дає можливість пільгового кредитування для закупівлі енергообладнання. А також про вражаючу історію українського снайпера. Мої вітання. Це програма «Сім днів». У студії для вас працює Каріна Риган. Сьогодні у випуску поговоримо про головні події тижня, що минає. День батька, мужні та хоробрі захисники родини. Шлях гідності, боротьба за права людини. А також про те, скільки заробляють закарпатські блогери та чи стала ця професія справді затребуваною у нашому краї. А також про почесних донорів та унікальні розробки зброї для захисників. Про все по черзі вже за лічені хвилини. В Україні в державних органах та підприємствах на все літо заборонили користуватися кондиціонерами. Про це заявив у своєму телеграм-каналі прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Уряд країни офіційно видав на це заборону на останньому засіданні. Таке рішення пов'язане з пошуком можливостей оптимізувати енергосистему держави через велике навантаження та регулярні атаки ворога. Як сприйняли таку енергозаощадливу ініціативу закарпатські чиновники, дізнавалася Ірина Ковальчук. Влітку чиновники без кондиціонерів. Уряд України видав офіційне розпорядження державним органам та підприємствам відмовитися від їх використання. Про нову енергозаощадливу ініціативу розказав у своєму телеграм-каналі прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Споживання починаємо з себе. Перед усіма органами державної влади поставлене завдання зменшити споживання електроенергії. Ухвалюємо сьогодні відповідне розпорядження уряду. Міністерство, центральні органи виконавчої влади, обласні державні адміністрації мають відмовитись від використання кондиціонерів, зовнішнього освітлення будівель і прилеглої території. Ми також рекомендуємо правоохоронним органам, органам судової влади, іншим державним органам зробити аналогічні кроки, місцевій владі обмежити вуличне освітлення. Бізнес закликаємо також обмежити використання кондиціонерів та іншого енергоємного обладнання, яке не критичне для виробничої діяльності. Денис Шмигаль пояснює, така економія покращить ситуацію в енергосистемі, адже в уряді працюють у напрямку її відновлення та розширення генерації, одночасно зменшуючи споживання. І наводить приклад Києва. Сьогодні масові відключення, вони в більшості міст, більшості регіонів пов'язані з тим, що зростає температура, зростає включення кількості кондиціонерів. І це той момент, який може, наприклад, в місті Києві це 350 мегаватт, це половина всього споживання. Якщо не включати кондиціонери, ми практично можемо проходити без відключень людей. Це точно дасть нам змогу давати електроенергії населенню майже без обмежень, якщо ситуація буде зберігатись ось такою, як сьогодні, без подальших значних руйнувань і обстрілів. Тому це важливий момент. Чи готові закарпатські чиновники сидіти без кондиціонерів усе літо? Ідемо дізнаватися до головної будівлі краю. Тепер на роботі ми взагалі не користуємося кондиціонерами. Це зв'язано із економією електроенергії. У Закарпатській ОВА практично в кожному кабінеті кондиціонер. Проте працівники та керівники підрозділів кажуть, до економії готові. Є кондиціонер, зараз ним не користуємось, зберігаємо енергію, як кажуть. Це ж такі ще досить старі кондиціонери, але десь інколи вони виручають, коли було холодно, коли було нормально все з електроенергією. Але зараз ми знаємо, є ініціатива, тому будемо дотримуватися. Приклад показали й закарпатські чиновники. Справа за бізнесом та краянами. Звісно, йде мова про економію електрики, де це можливо. Якщо кожен долучиться до енергозаощадливої ініціативи, результат відчує вся Україна. В уряді готують програму пільгового кредитування на закупівлю енергообладнань як для громадян, так і для бізнесу. Її анонсував у своєму телеграм-каналі прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Каже, вже затвердили порядок надання фінансової підтримки фізособам, що встановлять генеруючі установки з альтернативних джерел енергії у власних домогосподарствах. Також йшлося про законопроєкт щодо зняття мита й ПДВ на ввезення всього енергетичного обладнання та про усунення всіх митних формальностей. На Закарпатті таку ініціативу підтримують. Більше того, Україна і гарний досвід і напрацювання у напрямку енергонезалежності. Детальніше про який Ірина Ковальчук. Готуй сани влітку. За таким принципом діють в Україні на шляху до енергонезалежності взимку, яка за прогнозами буде важкою. В уряді шукають інструменти для реалізації цього завдання. Фокус на генерацію електроенергії. Щодо розширення генерації, зараз робимо ставку на децентралізовану енергосистему. Разом із парламентом готуємо законопроект про те, щоб зняти мито і ПДВ на ввезення всього енергетичного обладнання, а також прибрати всі митні формальності. Готуємо програму пільгового кредитування на закупівлю енергообладнання як для громадян, так і для бізнесу.
Розширюємо газову генерацію. Мова йде про газотурбінні, газопоршневі та когенераційні установки, а також про модульні котельні. І одночасно нарощуємо видобуток газу. За 5 місяців цього року «Нафтогаз» запустив 36 нових свердловин і збільшив видобуток на 10%. Спрощуємо всі процедури підключення до мереж та процедури приєднання. Денис Шмигаль у своєму телеграм-каналі повідомив, що на останньому засіданні уряду затвердили порядок надання фінансової підтримки фізособам, що встановлюють генеруючі установки з альтернативних джерел енергії у власних домогосподарствах. Сума компенсації для установок потужністю до 10 кВт на одне домогосподарство складатиме 214 тисяч гривень, а максимальна сума кредиту – 480 тисяч, терміном на 5 років. Є програма 579. Цю програму вже підготовлений проект змін. Хочу передбачити також, щоб передбачалась можливість фінансувати саме придбання обладнання, це і в тому числі газопоршневих, газотурбінних установок для того, щоб генерувати електроенергію. До цього часу в цій програмі є багато інших ініціатив, але цієї теми, скажімо, не було передбачено. І вже от вона вже більше як тиждень вже вона винесена на Кабінет міністрів, і ми вже очікуємо, що ці зміни будуть внесені. Це дуже важлива ініціатива, тому що зараз у зв'язку з тим, що ми маємо енергетичну кризу і потребується багато ввезення обладнання, яке мало би компенсувати ці втрати електроенергії, то звичайно, що звільнення від ввізного мита і звільнення від ПДВ – це дуже добра ініціатива, тому що це економитиме кошти для тих суб'єктів, які вимушені це придбати, встановити і фактично вижити в цих умовах. Досвід Закарпаття допомоги бізнесу на енергозаощадженні тут актуальний як ніколи, адже напрацювання, як то кажуть, вже в дії. Більше року працює програма за відновлення альтернативних джерел енергії на Закарпаття, і ми підтримуємо бізнес, допомагаємо відшкодуванні частини альтернативних джерел енергії. Це, тобто, можуть бути генератори, або великий павербанк, або там сонячна енергія, і це теж ви можете зробити через наш портал, тобто подати, бачите, компенсація. Заявка для отримання компенсації частини вартості придбаних альтернативних джерел енергозберігання. Ви тут показуєте дані про суб'єкт, економіка обробляє, якщо цей суб'єкт дійсно відповідно заповнив всю заявку, відповідає всім даним нормам, він буде розглянутий і може отримати компенсацію для свого бізнесу, щоб підтримати його в цей важкий час. Не чекаючи критичної ситуації у енергосистемі України, на Закарпатті ініціювали онлайн-зустріч з представниками всіх громад, запросили понад сотню найбільших підприємств та фінансових установ, аби обговорити комплекс кроків до енергонезалежності краю. Пропонуємо вже конкретні шляхи вирішення цих питань, зокрема і банківське фінансування, пільгове фінансування по кредитам, які сьогодні вже напрацьовуються урядом, і які вже також в цій нараді візьмуть керівники банківських установ, зможуть представити бізнесу вже конкретні вирішення по кредитам бізнесу. Окрема історія, ми до неї звернулися до нашого Ощадбанку із пропозицією для Закарпаття, для населення також зробити пільгову програму щодо забезпечення населенням, особистого забезпечення населенням енергоживленням. Сонце, як правило, сонячні панелі. Обіцяло керівництво Ощадбанка, що наша область буде тим тестовим регіоном, де з якого розпочнеться так само ця програма, дуже-дуже актуальна, дуже необхідна сьогодні в тих умовах, які нас очікують. Одна з пропозицій збільшення генерації електроенергії за рахунок природнього газу. Адже Закарпаття газифіковане на 80% наявна і газова інфраструктура, крім гірських районів. Наше завдання в області – спонукати бізнес саме для того, щоб вони встановлювали в себе ці газотурбінні генератори. Так, вони вартісні, їх вартість складає, якщо це БУ генератор, від 20 мільйонів гривень, якщо це новий – від 40 мільйонів гривень. Ми говоримо від 1 мегаватта виробництва електроенергії. Але якщо створити всі умови для бізнесу, тому що тут повинна співпадати і газова інфраструктура, і електрична інфраструктура, щоб не витрачати кошти додаткові на проведення саме труби газової до місця електрики так само. Тобто ми можемо і працюємо над тим, щоб підібрати локації такі в Закарпатті для того, щоб надати цю можливість бізнесу і цю інформацію йому, той, хто може це дозволити, може придбати такий генератор. Чим більше бізнес придбає таких генераторів, газових генераторів, тим менше буде навантаження енергосистеми і, відповідно, тим більше світла зимою буде для побутових споживачів, для населення.
Енергетична проблема та шляхи її вирішення – питання номер один у Закарпатській ОВА. Тут працюють на випередження, адже економіка має працювати – це основа життя. Завдання стоїть сприяти автономії економічного сектору краю. У 2023 році ми започаткували програму компенсації за придбання генераторів бізнесу в рамках програми Energy Help. Кошти ми використовували обласного та місцевих бюджетів. І ту в цій програмі ми, звісно, спонукали наших бізнесменів купляти саме сонячні панелі, тому що генератори, вони їх купляєш дешево, але використовуєш дорого, тому що електроенергія, яка виробляється саме дизельними, бензиновими генераторами, вона дорога. Що стосується сонячних панелей і акумуляторів, то спочатку ти платиш дорого, але потім ти вже користуєшся дешево, тому що фактично це 20 тисяч циклів зарядки акумулятора, як правило, виробник гарантує, плюс сонячна енергія, і це в цілому здешевлює вартість добутої електроенергії. Віктор Микита каже, це дало свої результати, і значна кількість закарпатців почали встановлювати сонячні панелі та акумулятори у дворогосподарствах. Ми підрахували, що в сонячний хороший день такі споживачі надають в загальну енергосистему Закарпаття близько 32% електроенергії. Це їх нараховується близько 8400 таких побутових споживачів, які сьогодні в себе поставили саме сонячні панелі в домівках. Тому наша ініціатива була така, ще місяць тому ми зверталися також і до Ощадбанку для того, щоб кредитувати і спонукати саме побутових користувачів, щоб вони чим більше ставили в себе сонячні панелі на дахах будинків. І відповідно, коли ми будемо мати не 8 тисяч, наприклад, таких побутових користувачів, а, наприклад, 80 тисяч, то Закарпаття буде повністю енергетично незалежне. Тому для населення і надалі вкрай важлива підтримка на шляху до енергонезалежності. Ініціатива уряду пільгового кредитування на закупівлю енергообладнання на часі. Уряд дослухався до цієї пропозиції і сьогодні вже запустив програму кредити пільгового кредитування. Це дуже хороша ініціатива. Я думаю, ми також долучимося до цієї ініціативи. Ще за рахунок обласного бюджету також будемо дооплачувати, допомагати нашим користувачам безпосередньо встановлювати ці сонячні панелі, тому що в цілому для Закарпаття це дуже велика, надійна справа. Важливо до жовтня-листопада, резюмує Віктор Микита, реалізувати чим більше енергопроєктів, як для населення, так і для бізнесу. Адже прогнозує взимку відсутність світла і до 20 годин за добу. Маємо бути готові до блекаутів. Під його прицілом знаходяться окупанти та ворожа техніка. Прикордонник за спеціальністю, але снайпер за покликанням. Дмитро – закарпатець, закінчив військове училище, потім продовжив нести службу у лавах Мукачівського прикордонного загону. Та з початком повномасштабного вторгнення боронив державу на Донецькому, Київському та Запорізькому напрямках. Більше про історію охоронця рубежу, що за допомогою кмітливості та винахідливості знищував ворога. Дивіться за мить. Дмитро – професійний військовий. Чоловікові всього 30 років та за його плечима чимало здобутків на полі бою. Ще в юному віці обрав для себе військову справу. Дізнавався в інтернет-ресурсах, куди можливо там вступити. Був і сухопутний напрям, це у Львові, і безпосередньо був Національна академія прикордонників, це в Хмельницькому. Ну і зупинився на прикордонниках, і з 2011 року почав свій шлях у прикордонниках. Подобався військовий напрям. Мені більше за все здається, що після Мукачівського військового ліцею напрям надихнув на цей напрям. Коли розпочалася війна, Дмитро ніс службу в прикордонному загоні. Та відчуваючи потребу у захисті країни, охоронець рубежу пішов на фронт. Зібрався. Зразу прибули в Мукачівський прикордонний загін. Я безпосередньо тут службу проходив на час початку повномасштабної війни. Потім зідзвонився з товаришами, де раніше проходив службу. Це на Львівському напрямку, там більше є підрозділ прикордонна комендатура швидкого реагування. І безпосередньо був переведений в прикордонну комендатуру швидкого реагування з подальшим виїздом на східну ділянку країни.
Бойові завдання закарпатець виконував на різних напрямках фронту. Починаючи з Київщини, Сумщини та Донеччини, обороняв місто-фортецю Бахмут. Жартома Дмитро розповідає, було неважко, навпаки, цікаво. Я дізнався, що ми в місті, безпосередньо це коли ми попали у підвал, гупає, бахкає. Ну, так, ми такі очі квадратні, що таке? А ночі? Ти, ну, ночі ти ж не бачиш, куди ти приїхав, що там ЗСУшників військових знайшли, типа, хлопці, ми де? Кажуть, що дураки, типу, ви у Бахмуті. Цікаво. Перше місце дислокації, це у нас був завод цвітних металів. Там, де С-300, потім вагнерів, С-300 кинули на вагнерів. Там бункера, звісно, я ніколи в таких бункерах не був в самому заводі. Там ми трохи повоювали, і більш місце дислокації нам змістили центральний напрям. Що було цікаво, бо як це прикордонники, центральний напрям там тримають безпосередньо Бахмут, площа, міська рада, далі будинок культури, центральний міст, який вів на за Бахмуткою, називали це якби район. З самого початку чим було цікаво, бо ми міни знімали, ТМ-ки розміновували території просто одна на другій. Ти йдеш по лісу, там розтяжка, ти типу настояща розтяжка, тут вже не гра така, що ти собі там леску зацепив, а там десь граната кукурудзою вдарила. От цікаво було там. Розміновували. Там більш мінно-вибухової справи навчався. По факту вже. Ну, все було якби самоучка, бо в нас у прикордонників до там повномасштабної не було настільки розвинуто, що мінно-вибухової справи, і це тепер у нас вже розвинуто на теперішній час, а на той час не дуже. Потім БПЛА управляти, ми там одні з перших піднімали вога на БПЛА, що Мавік другий мене ще піднімав. Ми взагалі не знали, що Мавік третій існує на той час. Вправно використовував і свої лідерські якості. Підтримував бойовий дух побратимів, разом з ними виходив на позиції та ділився знаннями про методи ведення ближнього та дальнього бою. Я як офіцер, то моя задача була здійснити злагодження підрозділу, налаштувати бойовий дух підрозділу, безпосередньо приймати участь в бойових діях спільно з військовослужбовцями як контрактної служби, як мобілізовані, як солдатами, так і з офіцерами, показувати своїм прикладом нашу роботу, те, що офіцер там не боїться піти своїм підпорядкованим особовим складом, а не так, як беруть, наприклад, образно я називаю, ти приходиш, ти командир, ти корона на голові, і ти кажеш, так, давайте туди в окопи, а сам собі сидиш, тут каву п'єш, чай п'єш. Ну, це, я рахую, це неправильно. Командир має, я не рахую, що командир має постійно сидіти в окопі з особовим складом, залежно командир якого рівня. Почнемо ще так. Але своїм прикладом він має показати, що він там був, він має знати, куди він людей відправляє, безпосередньо володіти обстановкою навколо, яка здійснюється. Обрали для виконання завдань не традиційні методи бою, а вигадували власні. Якщо ми маємо получати бомбулі, якщо ми можемо її роздавати бомбулі. І тут ми сідаємо так з офіцерами молодшого керівництва, там я на той час був капітаном, а ще один офіцер був капітаном. Тих туди, ти там на КСП, ти нам підказуєш, ти привозиш, ти це. І ми якось так організували, дійшли до такого рівня, що ми створили маленьку таку групку, якою ми робили все, що хотіли. Ну, повністю все, що хотіли. Ми були, в нас прямої задачі від керівництва, якби ви сидите тут, виконуєте там в цій хаті, ви сидите, виконуєте таку, то задачу у нас не було. На полі бою Дмитро разом з побратимами зуміли вміло застосовувати розум, кмітливість та працювати як один злагоджений механізм. Ми там, де бачили, де є вагнера, туди йшли, напротив них ставали,
потім всипали їм, чекали, потім хлопцям допомагали. І вже безпосередньо, якщо нам доповідали другі хлопці, що на другому напрямку є вогнера, ми переміщувались в день. Переміщувались і безпосередньо вже з тої точки працювали. Працювали з ДШК, працювали з 9-го поверха, де на 9-й поверх ДШК витягнути на тренозі, це було з боєкомплектом. Це була більш важча задача, ніж воювати з ним. Чого з 9-го поверха, там ствол такий мощний, ти стріляєш, і вагнера думала, що десь техніка під'їхала. Ну, наша, з нашої сторони десь техніка під'їхала, але техніки ж ніде не було. Ми просто з 9-го поверха, але ну, всі там думали, ну, який дурак на 9-й поверх посунеться з таким стволом крупним на тренозі і почне валити звідти. Так нас і не спалили. На фронті Дмитро зміг опанувати справу, якою цікавився вже давно. Став снайпером. Зізнається, завдання не з легких, проте є надзвичайно важливим. Настільки похибками, і тут іще треба враховувати, скільки б ти не купив, наприклад, всіх прибамбасів до цього, навички стрільби, спуск гачка, скільки він має там грам спуск гачка. Потім от я тут, а ціль, зараз ми тренуємося там 1370-1600 метрів. На крайній раз, коли я стріляв, то мішень була тут, а ствол у мене був сюди обернутий, тому що пуля з боку повністю проти. Ти стріляєш в вітер, аби вітер заносив пулю. Прикордонник за спеціальністю та снайпер за покликанням. Під його прицілом знаходилися окупанти. Їх ворожа техніка. Стріляє Дмитро влучно та вправно. Адже головне, каже чоловік, результат. Ти полюєш вже на більш цікавих кадрів. Тебе не цікавить там солдат. На солдата є солдат. На снайпера там має бути снайпер. На якусь артилерійську установку має бути артилерійська установка, яка їжа знищує. Ліквідувати любого рівня командира, починаючи від командира відділення, закінчуючи командира батальйону, бригади, роти, деморалізує більш підрозділ, і люди не такі вже, як казати, мають бойовий дух. До війни захисник разом з дівчиною збирав кошти для купівлі житла. Та на фронті придбав снайперську гвинтівку. Адже прагнув здобути перемогу для країни якнайшвидше. Зараз у його колекції 6 зразків спеціального озброєння, з якими закарпатець успішно працює. До повномасштабної війни я збирав кошти на квартиру, хотів придбати квартиру. Так вийшло, почалася повномасштабна війна. Перше, що я зробив, це побіг екіпіровку купляти. Друге, це я побіг ствола купляти. Спочатку я одного ствола купив, я хотів дуже особистого ствола, і зразу я взяв такого більш-менш, це в 308-му калібрі, під снайперську гвинтівку. І в подальшому я хотів більш крупнокаліберний, на більш дальні дистанції. Збільшувати дистанцію, тому що чим там більший калібр, тим більший, якісніший, там багато дуже факторів, тим ти можеш працювати на більш дальних дистанціях. А мене цікавило, коли ти стріляєш, вистріла не чути, а от прихід є. Дмитрові вдалося влучати в противника з дистанції понад 900 метрів. Тоді, розповідає чоловік, поцілив у командира ворожого війська. Тоді я працював в Бахмуті, це в мене був 308 калібр, це я взяв службову гвинтівку, нашу, до речі, нашого виробництва, зброяр UR-10. І на 960 метрів це було безпосередньо ліквідація командира. Ми так зрозуміли, ми не знали на той час, що командир просто дуже багато за ним бігло, щоб його забрати, а ти тоді розумієш. Бо коли ти звичайних там стріляєш, то за ними бували такі, що за ними взагалі не приходили, бували, що їх там вночі забирали, якби по-темному, як у нас казали. А цього сразу забирали, сразу бігли. Ну і поки другий там біг забирати, то ще, якби, я так зрозумів, що десь в булку получив.
Підтримкою для Дмитра є його побратими. Кожен з них на своєму місці та виконує свої завдання на гідному рівні. Головне, каже, не кількість бійців, а їхня професійність та загартованість. Дай мені 10 чоловік. Я з 10 чоловік, не треба мені багато, я краще 10 візьму, з них зроблю нормальний злагоджений міні-підрозділ, який зможе наробити багато чудес. Де 100 чоловік не зможе зробити, що зможуть зробити там 10 чоловік. І це вже провірено, тому що там був у мене командир один такий бойовий, такі сіли, ПМК, о, що робити? Там на ствол один валяється, такий як МК-19, гранатомет. Давайте щось вчудимо. Зараз Дмитро знаходиться на ротації та несе службу у рідному 27-му прикордонному загоні. Та розповідає, що прагне повернутися на фронт. Адже там він корисний, вміє воювати та має на меті здобути перемогу для України. Міжнародний форум «Шлях гідності. Боротьба за права людини» відбувся в Ужгороді. Долучилися до заходу представники органів, дотичних до відстоювання прав людей на Закарпатті, обласної влади, дипломатичних установ, а також правоохоронці, народні депутати та волонтери. Учасникам презентували щорічну доповідь уповноваженого Верховної Ради України з прав людини Дмитра Лубінця про стан додержання та захисту прав і свобод людини і громадянина в Україні у 2023 році. Після обговорили ситуацію на Закарпатті. Детальніше про це Ірина Ковальчук. 11-й рік триває жорстока війна в Україні. Система захисту прав людини потребує трансформації і розвитку. Так почав свою щорічну, до слова, другу доповідь уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець. Її презентували на міжнародному форумі «Шлях гідності. Боротьба за права людини» в Ужгороді. Ішлося про стан додержання та захисту прав і свобод людини і громадянина в Україні у 2023 році. У 2023 році до мене надійшло понад 95 тисяч звернень. Кількість звернень зросла більш ніж як удвічі у порівнянні з минулим роком. Ми розвиваємо мережу регіональних представництв. Ми стаємо ближчими до людей. Багато уваги захисту прав військовослужбовців, ветеранів та членів їхніх родин. Ми беремо участь у обмінах військовополоненими. Я особисто проводжу зустрічі з родинами військовополонених. Додому з російського полону вдалося повернути 3210 героїв та героїнь. Також офіс омбудсмана повертає українських дітей з тимчасово окупованої території України і Росії. Наразі нам вдалося повернути 705 маленьких українців. Дмитро Лубінець каже, упродовж 2023 року за майже 5200 зверненнями відновлено права понад 54 тисячі особам. Запрацювала оновлена безоплатна гаряча лінія омбудсмана України, яка прийняла та опрацювала майже 53,5 тисяч звернень. Структурні підрозділи секретаріату уповноваженого здійснили більше 3 тисяч моніторингових візитів по регіонам країни. В результаті надали понад 10 тисяч рекомендацій органам державної влади. Це основний документ в Україні, який подається уповноваженим до Верховної Ради України, і він показує реальний стан додержання прав людини в Україні, то, що дійсно в нас є. Після того, як уповноважений представляє доповідь у парламенті, вона затверджується постановою і має силу нормативно-правового акта. І рекомендації, які надані в щорічній доповіді для народних депутатів України, уряду, представників органів державної влади, органів місцевого самоврядування, установ та організацій є загальнообов'язкові для виконання, що стосується сфери діяльності прав людини. Минулоріч було відкрито представництво Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини і на Закарпатті. За цей час надійшло понад 2000 звернень громадян щодо порушення їхніх прав. Найбільше звернень до нас надходить з числа осіб, внутрішньо переміщених осіб. Якщо брати цю категорію, кожне друге звернення надходить від цієї категорії осіб. Також надходять звернення від членів сімей військовополонених безвісти зниклих. Це кожне п'яте звернення припадає на цю категорію громадян, а також багато інших питань. Порушення соціальних та економічних прав на першому місці за кількістю звернень як на рівні України, так і на Закарпатті.
Ми моніторимо абсолютно всі звернення до нас від осіб, які отримали статус ВПО щодо порушення їх прав. Неодноразово наголошую, що у нас працює гаряча лінія. Найчастіше звертаються. Почнемо з регулювання правил заселення, проживання та виселення в шелтерах, які офіційно зареєстровані на території Закарпатської області. Тобто друге питання, з яким найчастіше звертаються, це невиплати або порушення термін виплат з державного бюджету, які отримують ВПО. Питання виплат так званих гірських для тих ВПО, які зареєстровані саме в гірській місцевості на території Закарпатської області. На другому місці права дитини. Очільниця служби у справі дітей Закарпаття каже, війна оголила ті проблемні питання, на які у мирний час менше зверталося уваги. У нас дуже зросла статистика щодо дітей, які зазнали насильство, в тому числі дітей щодо сексуального насильства. Значно зросла кількість дітей, яким служби у справах дітей надали статус дітей, які постраждали внаслідок воєнних дій. До повномасштабного вторгнення це було порядку 50 дітей на всю область. Зараз у нас ми вже перевалили більше як 1000 дітей. Збільшилася кількість статусних дітей, тобто дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. Кількість цих дітей зросла більше понад 100. Це при тому, що частину дітей ми беремо на облік і частину знімаємо. У нас наразі сьогодні 2142 дитини. І в чому ми бачимо проблему? Недостатня кількість соціальних працівників у громадах. Тобто нема кому фейс-ту-фейс працювати із сім'ями, які опинилися в складних життєвих обставинах. Просто щоб не допустити, коли служби у справах дітей вже зобов'язані забирати цих дітей. На третьому місці у рейтингу порушення прав – це звернення громадян, які постраждали внаслідок агресії, а також прав ветеранів і військовослужбовців. Щодня звертаються саме ветерани, ветеранки, також до нас звертаються члени родини зниклих безвісти, військовополонених, родини загиблих. Ми ними опікуємося і допомагаємо по максимуму, чим можемо. Якщо вони до нас звертаються по проблемах, які порушують їхні права, ми надаємо їм консультацію та також скеровуємо до органу компетентного саме по тій проблематиці, якій потрібно вирішити дану проблему чи супровід людині по даній проблемі. Більше в них питання йде саме юридичного характеру. Міжнародний форум зібрав усіх дотичних до відстоювання прав і свобод людей. Це народні депутати та представники обласної влади, дипломатичних установ, а також правоохоронці, волонтери. Загалом 150 учасників. Ми всі в цьому питанні об'єднані. Мабуть, шлях до євроінтеграції, той процес, який ми зараз проходимо, він в першу чергу полягає в тому, наскільки ми цивілізовані, наскільки ми цінимо людське життя і наскільки ми дотримуємося прав і свобод людини. Хотів би відмітити про саме громади, які об'єдналися, і кожна громада допомагала великим викликом зберегти стабільність і спокій в Закарпатті при тій великій кількості людей. Я думаю, що найвеликим досягненням є нас всіх, а в першу чергу ми повинні подякувати саме правоохоронцям за цю роботу, що ми проживаємо без комендантської години. Закарпаття є багатонаціональним культурним краєм, і ворог, так скажу, спав і бачив те, що він зможе розхитати регіон на базі національної, релігійної основи. Але і цього не вийшло. Також об'єднана мудра позиція громад і правоохоронців і всіх. Це не відбулося без самих простих демократичних базових цінностей. Це коли всім людям надано право вільно пересуватися, вільно говорити, вільно працювати, отримувати освіту. 5 різнопланових тематичних панельних дискусій, конструктивний діалог та підбиття підсумків. Програма форуму насичена, кожна доповідь важлива та змістовна. У Виноградові благодійники виготовляють дрони та ретранслятори, які військовослужбовці активно використовують на полі бою. Інженери долучаються до збирання таких дронів власними руками. Купують компоненти, паяють, тестують і передають на фронт. Відстань, яку подолає дрон, залежить від потужності передавача відеосигналу, який теж виготовляють у волонтерському центрі. Більше про унікальні розробки краян, які допомагають наближати перемогу, дізнавалася Дарина Шафар.
У Виноградові благодійники виготовляють дрони та ретранслятори, які військовослужбовці активно використовують на полі бою. В даний час це в нас вже друга модель. Це в нас ретранслятор, який усилює сигнал для FPV-дрона, щоб можна було керувати на більшій відстані. І тут уже в цій моделі є нестандартні частоти, наприклад, як 400-500 МГц. І тут є свої розробки, там антенна в нас уже свої 1,2 2 герцова антена на відеозв'язок. Відстань, яку подолає безпілотник, залежить від потужності передавача відеосигналу, який наразі є дуже необхідним на фронті. Поганий сигнал зв'язку може бути реальною проблемою, адже кожен із захисників ризикує власним життям. Маємо дозвіл від міліції, можемо дронами літати дроном, і це от таким чином робиться, що ми піднімаємо дрон, відходимо, встановлюємо ретранслятор і відходимо на більшу відстань і дивимося, чи він ефективно працює. Відстань має бути в нього тут антени на 6, 8 чи 9 дБ, це означає усилені сигнали, і він має працювати в нас до 12, до 15 кілометрів, без перешкод, звісно. Інженери долучаються до збирання таких підсилювачів сигналу власними руками. Купують компоненти, паяють, тестують і передають на фронт. Алгоритм роботи системи посилення зв'язку наступний. Приймальна антена приймає слабкий сигнал і через кабель передає його приймач ретранслятора. Після ретранслятор усуває спотворення та перешкоди в сигналі. І через антену, що передає, випромінює посилений сигнал. Задіяно в цьому процесі двох людей. Це інженер, який там спаює це все, і потім ще одна людина, яка це все збирає, це все до кучі скручує і таке, яке не потрібно вже інженерських навиків до цього. Все залежить від запчастин, які можна закупити. Нехватка у запчастинах в даний час. Всі його ці запчастини використовуються для різних цілей. До створення ретрансляторів та дронів активно долучаються і самі містяни. У школах проводять ярмарки, всі виручені кошти передають безпосередньо для закуплення необхідних елементів, розповідає пан Арнольд. Хочу подякувати Виноградівській другій школі перших-третіх ступенів за донати, які вони зібрала вся школа, і зібрали на дві дрони, які вони будуть передавати 128-й бригаді. Вони передали нам кошти, зібрали красиву суму, яких можна хороший дрон зібрати. 8-дюймові дрони це будуть, камікадзе. Ми закупили запчастини і вже почали збирати ці дрони. Всіх бажаючих навчають також і опануванню безпілотників. Пан Юрій засвоює мистецтво керування дронами вже 2 тижні. Каже, наразі ця навичка може знадобитися кожному. Вирішив продовжити вдосконалювати певні свої знання в галузі пілотування безпілотних літальних апаратів. Це досить цікавий напрямок, дуже цікавий з технічної точки зору, цікавий, можливо, навіть як якась така інтерактивна забава і взагалі, і актуально зрозуміло в обставинах нинішнього часу для нашої держави, тобто дуже корисна практична навичка. Ретранслятори, які виготовляють чоловіки, вже використовують військові на різних напрямках. Команда однодумців вірить, що знайдуться спонсори, які захочуть підтримати їхні розробки. І вони разом зможуть пришвидшити перемогу України. В Україні у 2024 році День батька святкуємо 16 червня. У цей день заведено вітати татусів і дякувати їм за підтримку та ту роль, яку вони відіграють у житті родини. Історії мужніх та хоробрих, тих, хто за правом вважається головою родини, ми зібрали в наступному відеоматеріалі. Деталі залишаю за моїми колегами. Тату. Привіт. Привіт, я тебе люблю. Я тебе теж люблю. Дякую, що ти у мене є. А я тобі дякую. Люблю тебе. Що ти? Я добре. Тати – одні з найважливіших людей у житті кожного з нас. Вони підтримують, вчать та виховують. У донечок із їх батьками найсильніший зв'язок, який зберігається впродовж всього життя. Адже допоки вони з нами, ми діти. Сотні татусів сьогодні боронять Україну на фронті. Та попри все знаходять час для своїх синів та доньок. Це Юліанна, донечка військового. Розповідає, важко переносить розлуку з найріднішим.
Мій тато воює на сході України. Він по професії військовий. У нас досить хороші відносини. Іноді зізвонюємось майже кожен день, але іноді він не може відповідати. Дуже за нього хвилююся. Дівчина зізнається, тато хоч і суворий, та зробив усе для того, аби вона виросла у щасті та була гордістю для всієї родини. Він навчив мене доброті, якійсь мужності, дисципліні. Про свого батька дівчина розповідає теплими словами та каже, що з нетерпінням чекає його вдома. Він був дуже добрий, дуже веселий, дуже сміливий. Він для мене справжній еталон мужності, щирості, доброти. Тату, я тебе вітаю з Днем батька. Я дуже вдячна тобі за те, що ти мене виховуєш, за те, що ти є мій ангел-охоронець. Ти дав мені багато щасливих моментів в житті, і я тобі вдячна за все. А це Оля. Її тато зараз також на фронті. Батько – справжня опора для неї з братом. Він – приклад та друг. Та відколи тато пішов обороняти країну, надзвичайно сумує за ним. Ти розумієш, коли твій батько на сході, не завжди можна підтримувати з ним контакт, тому буває трошки важко і дуже часто переживаю. В дитинстві, так, була прям татова-татова. Батько для Олі – еталон мужності та впевненості. Мудрий та добрий, в міру суворий та справедливий. Тато мене навчив тому, що потрібно триматися сильною в важких ситуаціях. Не здаватися, можливо, стриманості більше в своїх емоціях, в важливих ситуаціях, справедливості. Він є добрий, він люблячий, він дуже гарно відносився до нас з моїм старшим братом, коли ми були маленькими. Він завжди мене кудись брав, а на вигляд він, да, для інших здається трошки таким холодним. У цей особливий день донечка бажає своєму найріднішому здоров'я та мріє, аби родина нарешті була разом. В першу чергу здоров'я, щоб він як можна скоріше повернувся додому з перемогою, тому що ми всі його дуже чекаємо. Я йому дуже вдячна за те, що він нас охороняє. В мене є можливість навчатися, виконувати свої мрії і жити вільно. Валерія також чекає тата з війни. Немає дня, аби донька не подзвонила татові. Дівчина ділиться з батьком особистим, розповідає про власні перемоги та здобутки та знає, що у важкі хвилини батько завжди підтримає словом та втішить. У нас з татом досить близькі стосунки. Ми кожного вечора спілкуємось по телефону всією сім'єю або я з ним. Загалом дуже сумуємо один за одним, дуже його не вистачає вдома вже третій рік. І він до того був в АТО, і до того теж його довго не було. Тому так, це сумно. Він зі мною ділиться, розповідає різні історії, тому якби ми намагаємось надолужити те, що ми не бачимо один одного спілкуванням. Валерія зізнається, стала такою, як вона є зараз, завдяки батькові. Він зміг виховати у ній відповідальну, стриману та чесну людину. Дівчина з гордістю називає себе донькою найкращого тата. Він суворий, але зі мною в нього не дуже виходило бути суворим і нав'язати всі свої як точки зору щодо порядку там в будинку. Все має своє місце, будь-які справи всі одразу робити. Теж він пунктуальний, я не завжди, але стараюся. Я вітаю тата з ним батька, дуже за ним сумую, дуже його люблю. Хотілося б його дуже обійняти, але єдині обійми, які можу, це такі віртуальні. Тато, скільки сенсу в цьому слові? Вони вчать нас говорити та проходять з нами перші кроки. Є нашою опорою та підтримкою. Сьогодні сотні батьків захищають Україну на фронті. Та є героями не лише для власних дітей, а й для всієї країни. Цієї неділі Україна відзначає День батька. Тому це хороша можливість сказати: «Тату, я тебе люблю».
Дводенний тренінг-інтенсив школи експортера вдруге відбувся в Ужгороді для представників бізнесу та початківців. Цьогоріч у фокусі – митне законодавство та імплементація європейських стандартів в Україні. Захід організували ОВА «Краю», «Закарпатська митниця» спільно з програмою розвитку ООН у рамках реалізації проєкту «Підтримка інклюзивного економічного розвитку в Україні» шляхом поєднання просування експорту з регіональним розвитком та цілями сталого розвитку, що фінансується урядом Німеччини. Подію не оминули увагою наші журналісти, тож деталі за мить. Школа експортера вдруге стартувала в Ужгороді. Цьогоріч участь взяли 20 підприємців. Це представники бізнесу, у тому числі релокованого на Закарпаття, а також початківці. Займаємося більше імпортом наразі, працюємо близько року активно і плануємо зараз експортувати. Тому мені цікаво послухати якісь цікаві новинки щодо експорту. В основному це робота з митницею, але нам тут допомагають брокерські компанії. Тому наразі якихось таких суперпроблем немає. Це швидше продаж, пошук партнерів і так далі. Займається вже більше 8 років митно-брокерською діяльністю. Ми напряму спілкуємося з об'єктами зовнішньоекономічної діяльності, які ведуть саме якраз експортні і імпортні операції. Їх болить в першу чергу це невизначеність. Зараз митниця активно бере участь в цьому процесі і вона хоче показати нам всім, тобто які сучасні зараз у нас ідуть тенденції до саме цього імплементації в Європейський Союз, так? І всі ці новітні заходи, вони потребують обговорення, оскільки, розумієте, в час війни їх важко це все, так би мовити, втілити в життя. Тренінг-інтенсив сприятиме підприємцям краю покращити експортні навички та розібратися у нюансах митного законодавства. Фактично, школа експортерів – це платформа для ефективної комунікації між бізнесом та закарпатською митницею. Переміщення товарів через митний кордон – основних правил, тонкощів, моментів. Окрім того, можливо підказати якісь лайфхаки для них, які дозволять їм навпаки зменшити вартість в митній логістиці, зекономити на тих чи інших моментах. І те, що надають інструменти, вже існуючі, імплементовані з європейського законодавства, національного законодавства, це відповідні спрощення як транзитні, так і спрощення по положенням митного кодексу, що дозволяє підприємствам здійснювати свою діяльність, можливо, навіть без залучення митниці фізично. До організації заходу долучилася Закарпатська ОВА, адже ефективне здійснення зовнішньоекономічної діяльності сприяє нарощуванню валютних резервів країни, збалансуванню валютного ринку і стабілізації гривні, а також це один зі способів наповнення бюджету і створення додаткових робочих місць. Сам експорт, він більше сприяє не надходженню коштів у вигляді митних платежів, тому що в переважній більшості експорт – це є, скажімо, нульові ставки вивізного мита, по ПДВ – це теж нульова ставка. Тут більше інтерес держави в іншому, тому що коли ми експортуємо, то держава забезпечує, скажімо, надходження валютної виручки. Цей баланс валютної виручки, він дуже важливий для того, щоб, ну, скажімо, стримувати рівень курсу гривні в Україні, тому що ми багато імпортуємо, зменшення обсягу виробництва призводить до того, що все ж таки ми багато мусимо імпортувати, в тому числі, ну, якщо відверто говорити, то і навіть тих ж самих речей по техніці, по озброєнню. І баланс для того, щоб його регулювати, потребує те, щоб Україна мала, ну, скажімо, достатній обсяг експорту. І понад 1000 суб'єктів зовнішньоекономічної діяльності наразі функціонують на Закарпатті. Чимало релокованого бізнесу, що раніше працювали виключно на внутрішній ринок, під час війни перепрофілювалися і вийшли на експорт. У початку року це була проблема кордонів. І, зокрема, в цьому році ми помічали, що відмітили, що з попереднім роком ми маємо практично зниження понад в 2 рази, скажімо, обсягу експортних операцій. Це все завдяки тому, що кордони були, скажімо, перезаповнені, очікування в чергах становили навіть до 19 днів. Багато підприємств, скажімо, не могли виконати свої, скажімо, договірні поставки. Змушені були переходити на, скажімо, з великовагових транспортних засобів на малі, скажімо, і переходити на, скажімо, на перехід Лужанка. Ситуація зараз, ну, скажімо, доволі покращується і додає трошки, якщо відверто говорити, ще і ситуація з мобілізацією. Ситуація з бронюванням, скажімо, перевізників, їхніх водіїв сприла до того, що, ну, скажімо, навіть самі підприємства жаліються на те, що їм не вистачає, скажімо, перевізників. Школа експортера організована спільно з програмою розвитку ООН в рамках реалізації
реалізації проєкту «Підтримка інклюзивного економічного розвитку в Україні шляхом поєднання просування експорту з регіональним розвитком та цілями сталого розвитку», що фінансується урядом Німеччини. Мета нашого заходу – це, перше, підтримати експортерів, надати їм ці знання, які їм необхідні для просування експорту. Так як експорт є одним із інструментів підтримання нашої економіки, ми сьогодні в рамках нашого проєкту намагаємося зробити все можливе, щоб допомогти експортерам. Ця школа сьогодні – це продовження школи, яка вже була у нас минулому році. Це другий етап. Два дні говорили про наболіле. Це і преференційне походження товарів, угоди про вільну торгівлю, правила набуття походження, переваги, що надає сертифікат з перевезення товарів Євро-1 або Євромет, та порядок їх отримання, а також використання митних спрощень при експорті товарів за кордон та інші актуальні питання, що піднімали учасники під час конструктивного діалогу. Щорічно 14 червня країни світу відзначають Всесвітній день донора крові. Мукачевець Віталій Удут із 2022 року має звання почесного донора України. Протягом останніх 15 років чоловік здав вже майже 20 літрів крові. У пана Віталія найрідкісніша та найпотрібніша група крові – друга позитивна. За його словами, одна донація рятує 3 життя. Детальніше про необхідність та користь здачі крові дивіться у наступному сюжеті. Щорічно 14 червня країни світу відзначають Всесвітній день донора крові. Мукачевець Віталій Удут у 2022 році отримав звання почесного донора України. Для того, щоб його отримати, необхідно безоплатно здати 40 разових максимально допустимих доз крові. Ну, приблизно десь 12-15 років десь приблизно. Чому вирішили здавати кров? Що вас на це підштовхнуло? Чому вважаєте це необхідним наразі робити? Просто для людей. Тепер на даний час для солдатів безкоштовно. Вперше пан Віталій здав кров ще 15 років тому у Донецькій області. Протягом останніх років він здав вже майже 20 літрів крові. У чоловіка найпотрібніша група крові, друга позитивна. За його словами, одна донація рятує 3 життя. Я нормально веду такий образ житті, все як прості люди. Здаю кров і думав, що дуже добре чувствуюся. Ну, я так собі думав, то так і є. Просто алкоголя не потребляти перед здаванням крові і все. І більше такого сложного не існує. Чоловік каже, коли у лікарнях є чимала кількість тяжко поранених військових, просто неможливо залишатися осторонь. Здаючи кров, донор дає людям шанс на життя. Якщо у нього є можливість допомогти комусь одужати, він обов'язково приїде і здасть кров. То перший раз таке, що відчуття, що ти слабшаєш. А чим далі більше здаєш, то вже нормально явище. Ну, нормально. Нормально це чоловік чувствує, все. Здав і пішов. 2,5-3 місяці, не менше 2 місяців кров оновлюється для здачі. Для чоловіка відзнака стала несподіванкою. Каже, ніколи в житті не прагнув отримати цього звання. Вважає, що це повинно бути в кожного в душі. У 2022 році я дістав почетного донора України. Тепер на даний час буде вже 50-й раз здачі крові. І чесно, я навіть не ожидав, що мені вручать і мене будуть там фотографувати. А так, відзнака та відзнака. Звісно, мені, слава Богу, нич не хибить, а людям помагати. Наразі Віталій Удут продовжує здавати кров, готується до своєї вже 50-ї донації та закликає до цього друзів і знайомих. Адже вважає, що кожна людина має зробити свій внесок у здоров'я нації та майбутню перемогу. Якщо вважати блогерство ведення особистого щоденника професією, то Міжнародний день блогера можна назвати професійним святом. Міжнародний день блогера, також відомий як In We Day, відзначається 14 червня щороку. Це неофіційне свято було створене для того, щоб об'єднати блогерів з усього світу та пропагувати ведення блогу як способу самовираження та діалогу з людьми з різних країн та континентів. У нашому наступному сюжеті ви дізнаєтеся більше про цю професію та ближче познайомитися із топовими закарпатськими блогерами. Це Олександра Чорій – мама, дружина та успішна блогерка. За жінкою та її родиною щодня спостерігають тисячі користувачів. Її аудиторія налічує 96 тисяч підписників. Олександра – одна з перших мукачівок, почала вести блог та перетворила власне хобі на роботу. Як я зареєструвалася в Інстаграмі, це був десь 2013 рік, коли, як ви сказали, ми всі сиділи в контакті, там було цікаво, і тут з'являється нова мережа. Для чого, що з нею робити? Це зареєструвала мене, до речі, подруга. Я на той час жила в Києві
І вона каже: давай я тебе зареєструю в Інстаграм. Я кажу: що там робити? Фотки заливати в рамочках із фільтрами. Кажу: цікаво, добре. І по суті, підписалися знайомі, там десь була, можливо, 1000-2000 підписників, отак от фоточки скидалися. Потім я переїжджаю сюди в Мукачево, знайомлю своїм майбутнім чоловіком, на той час дуже популярним, молодим, нежонатим. І у мене так бах, плюс 5000 аудиторії місцевої. У мене дотепер топ – це Мукачево. Ніякого намьока про заробіток, що це там буде професію, да, як зараз модно говорити. Я пам'ятаю навіть свій перший запит на співпрацю. Це був магазин косметики. Вони пишуть там: Олександр, добрий день, ми би вам хотіли відправити якийсь там крем, а ви б нам зробили фотографію. І я пам'ятаю, Юрій каже: Юр, ти уявляєш, просто так відправили, ну, просто так, тож, ну, за кошти мова ще не йшла. Юрист за освітою Олександра змогла побудувати успішну кар'єру на онлайн-платформі Instagram. Вона щодня працює над створенням контенту, розповідає підписникам про власне життя, дає поради, як стильно одягатися та ділиться секретами з облаштування побуту. Це прям дійсно професія повноцінна. Коли в мене вже стало так в порядок більше співпраць, а коли розуміла, що з блогерства я заробляю більше, ніж своєї основної роботи, і вже набагато треба більше часу на той якісний контент, щоб бути блогером, я рішаю все-таки залишитись в блогерстві і вже звільнитись з роботи. Кожен чимось бере своїм. Хтось бере щирістю, хтось бере стилем, хтось створює суто мама-блог, і це спілкується суто з мамами. А в мене такий, я б сказала, різносторонній блог, тому що в мене трішки про дітей, трішки про стиль, про якусь користь. Тому, мені здається, просто треба знайти свою нішу і розвиватися в цій ніші. Блогерка зізнається, за роки ведення сторінки змогла зібрати навколо себе якісну аудиторію, з якою тісно взаємодіє. То не просто люди, які підписались за тебе там до тебе за подарунок чи ще за щось, бо ти їм щось пообіцяв. Люди самостійно підписувались, бо ти їм цікава. 15 сторіс в день – це 15 хвилин життя блогера. І це дуже мало. А по суті йде це на це півдня. Зняти, змонтувати, придумати ідею. Та попри важкий робочий графік, Олександра знаходить час для материнства, піклується про чоловіка та будинок. Жінка каже, її донечка Стефанія стала справжньою зіркою маминого інстаграму. Дитина прийшла в садочку, мама відклала телефон, ми або з нею разом готуємо, або гуляємо, так само чоловік прийшов з роботи, і ми вже проводимо час разом. Стефанія просто для галочки має обов'язково бути кожного дня. Але теж може здатися, що дитина любить зйомки, якщо там її мама знімає, вона там і позує. Насправді з дітьми це прям катастрофічно важко. Ще з такою характерною дівчиною, як Стефі, це не так просто, як може здатися. А це Олександра Гілка, в минулому працівниця б'юті-сфери. Нині успішна закарпатська блогерка, що зуміла всього за 4 роки створити особистий бренд. Свою кар'єру почала ще у 2020 році, без сподівання, що це захоплення стане її роботою. Уже настільки блог витіснив цей манікюр, що у мене не вистачало часу. Я розривалася і там я від цього дуже втомлювалася дійсно. І я вирішила одного дня, що треба обирати. Або я залишаюсь в манікюрі і розвиваюсь далі, або я обираю суто блог, і я теж буду рости. Я дуже щаслива тому, що працює сарафанне радіо. Якщо у нас відкривається якийсь новий бізнес, вони просто самі мені пишуть, того, що вони знають, що казали, що у Гілки файно, кличемо Гілку на рекламу. Отак воно й. От і дохід виходить. Популярність – те, чого жінка прагнула ще з дитинства. Зараз свого життя без смартфона не уявляє. Каже, що блог допоміг їй створити себе як особистісний бренд. Це мій спосіб життя. Я кайфую від цього. Реально, мені без телефону вже скучно. Я навіть коли їду на відпочинок, і всі мої друзі знають, я всюди з телефоном. Я йду на кофе з друзями, я тут спілкуюсь, а тут я в телефоні. От я не можу без нього. Це вже як продовження моєї руки. Це ваш стиль життя. Да, це мій стиль життя повністю. Я всюди, по-перше.
От я як почала, що я Гілка, я всюди не називаю себе Сашка. Я Гілка. І люди це вже знають. Вони навіть не знають, може, якось як мене толком звати. Гілка, Гілка. А чого Гілка? Теж ніхто не знає. Це ваше прізвище? Так, це моє дівоче прізвище. На машині номера Гілка – це теж про особистий бренд. Того, що вони всі узнають уже, о, Гілкіна машина їде. Це теж все працює. Плюс всюди десь треба тикатися, з'являтися. Кличуть на радіо – іду. Кличуть на телебачення – іду. Якісь івенти всюди і всюди Гілка. Гілка, Гілка, Гілка. Чесність та відвертість з підписниками. Те, за що любить її аудиторія. Олександра каже, не намагається створити ідеальну картинку у своєму блозі, а демонструє життя таким, яким воно є. Я показую повністю своє життя від А до Я. Що в моєму блозі особливого? Особливого, да, те, що нема такого, що я чогось не покажу чи чогось не скажу. Тобто, як є у мене в житті, так я, в принципі, і демонструю це все на люди. Тобто, я не приховую, навіть якщо ми там посваримось, для прикладу, з чоловіком, це моя зараз улюблена тема, то я це розказую. Тобто, якщо хтось, наприклад, хоче якось ідеалізувати картинку, показати, що в них такі ідеальні відносини, то як їх повадилася, я це розказую, і людям це подобається, ця відкритість. Блогерство – це та сфера, де є ті, хто підтримують, та ті підписники, що постійно знаходять недоліки. Олександра розповідає, що навчилася спілкуватися з хейтерами, але не одразу. Мені часто хейт пишуть в дірект. Я його ігнорую. Я ніколи навіть не читаю коменти під свої відосики, хоча якби треба, але ніколи. Бо я, якщо там щось вижене, то я розстраюсь, мене задіває це. Інколи, звісно, ну, з цим треба працювати. Це важко, якщо чесно. Але от якщо я відкриваю і бачу краєм глаза, що там щось таке написано, що мені не подобається, я просто все, навіть переключаю до побачення. Інколи можу послати. Теж прямим текстом на три веселі букви і блокую. Головною підтримкою для дівчини є родина, чоловік та діти. Якби не він, то я не знаю, чи я би змогла настільки це все поєднувати. Но він мені просто у всьому допомагає, повністю з дітьми мені допомагає, тому я можу і це нормально якось, можу повністю себе розвивати в блозі, бо я не обмежена. А от Вікторія Ряшко – підприємиця. Свій шлях у блогерстві почала в період коронавірусу. Жартома каже – з нудьги. Та сьогодні ця сфера допомагає розвивати бізнес. Рішила записати декілька смішних історій. Просто от так от від душі, як я знаю. І ці історії зайшли людям. Почалися перегляди, почали люди коментувати. Я думаю, та треба попробувати. Ще один день зняла, другий день зняла, третій день зняла. І воно якби затягло. 90% клієнтів, я б сказала, що вони довіряють мені і зато приходять в салон. Я ставлю роботу, щоб було все прям дуже-дуже чітко і класно. Ну, у мене нема таких цілей, які я собі, якщо я собі щось ставлю, нема такої цілі, щоб я не добилася. Підписники стали для Вікторії інстародиною, тому жінка щодня ділиться з ними здобутками та переживаннями. 26 тисяч, аудиторія любить, звісно, особисте життя. Я його, чесно вам скажу, показую, от іменно, прям особисте на відсотків 70. 30% залишається за кадром. І коли я беру в руки телефон, я не думаю, що там дивляться мене і мене там зацінюють. Я просто розслаблено говорю те, що я думаю. Якби з подружкою ділюся, от телефон, то мій друг, якому там я розказую якусь історію. Якщо ти так себе будеш позиціонувати, тобі буде легше знімати сторіс. Це я для початкових блогерів. Головне не грати, не робити, не корчити ту міміку, яка тобі не природня, тому що це все дуже відчувається. Дуже відчувається наіграність, фальш. Наприклад, є люди, да, блогери, які прям дуже і грають, і в них прям картинка ідеальна. Ну так в житті не буває. Онлайн-професію мами переймає і донька Вікторії Анна. Проте жінка постійно контролює сторінку донечки та допомагає у реалізації її планів. Дуже в неї виходить знімати сторіс. Прям у неї дуже гарний голос. У неї вона дуже така, не то, що я це говорю, тому що вона моя дитина. А от якщо навіть збоку, от люди, які заходять на її сторінку, якщо вона щось розказує, у неї прям бархатний голос, прям поставлений, вона то так вміє подати себе. Там мені говорять, я не думала, що це так важко. Та це важко. Просить поради у вас?
Звичайно. І, наприклад, ми домовилися, якщо вона бере, бо в неї там її дивиться коло 1700 людей, 1500, коли як. Дійсно, її дивляться люди. І це цільова аудиторія, аудиторія нашого міста. Вона може брати рекламу, але обов'язково вона має радитися зі мною. Зараз ці три леді змогли реалізуватися як успішні жінки. Працюють в задоволення та заробляють. Та всі як один зізнаються, коли вони починали цей шлях, стати блогером було набагато легше, ніж сьогодні. Зараз у цій сфері чимала конкуренція. Проте радять тим людям, що планують почати вести сторінку, не боятися та робити те, що вам подобається. Українські глядачі, слухачі та читачі майже повністю відмовилися від російського контенту. Це стосується російських опозиційних і офіційних ЗМІ, а також популярної музики. Про це під час презентації щорічного дослідження «Індекс медіа грамотності української аудиторії» розповіла старша наукова співробітниця Інституту соціології НАН України Марта Наумова. Чи справді українці свідомі у цьому питанні та чи стався розквіт української музики під час війни? Спробували дізнатися наші журналісти. Сьогодні ще стає гострим питання вибору між українським і російським контентом. Починаючи з 2014 року, коли Російська Федерація окупувала наші території, українці поступово почали відмовлятись від ворожого медіапростору. Але, на жаль, залишаються і ті, хто досі слухають російських виконавців, серед молоді чи тих, хто ностальгує за минулими часами. Солісти музичного гурту «Остра тернина» кажуть, що кількість поціновувачів їх творчості за останній час значно збільшилась і серед молоді. Українці в своїй більшості все ж таки підтримують власний контент. Бачимо ми її в першу чергу на власному досвіді, тому що популяризуємо українську народну пісню не тільки у нас на Закарпатті, але і за межами, звичайно, по цілій Україні. Однозначно збільшилося, тому що всі ми розуміємо, що зараз і таких патріотів побільшало, люди трошки вже відсіявся цей російськомовний контент, і дуже приємно, дуже тішить, що насправді люди слухають, люди популяризують, люди співають саме українську пісню. Слухачів є багато, тому що слухають як і малеча, так і такі трошки старші. Ну, звісно, котрі більш молоді, дівчата і хлопці, вони більш привикли до російської музики, але зараз, на жаль, так як іде війна в нас на Україні, то всі також слухають українську, їм подобається. Сьогодні більшість українців все ж таки обирають і цінують вітчизняну музику, бо вона надихає, підтримує, підіймає й важливі соціальні теми сьогодення. Ну, наша музика від початку вторгнення, вона навпаки, вона розвиток, якби вона відродилася, і дуже мені подобається тепер сучасне звучання, вони використовують багато таких народних інструментів, взагалі помінялося. І є що слухати, і ну, слухаю переважно українську. Український народ, він завжди був пов'язаний з піснею. І особливо, це дуже співучий народ. Тому і зараз, як мені здається, якраз відродилася в якомусь плані українська музика, і вона дійсно запалює серця, допомагає триматися, мабуть, і не дає занепасти духом, і не тільки нам, я думаю, військовим. Є більш сучасні, які от тільки з'явилися, а є такі стандарти, як «Ельзи», «Без обмежень», ну, ще також «Тополю». А як так? Артем Пивоваров. Багато, зазвичай, співаків чомусь. Та, ну і, звичайно, що і зарубіжна музика. Музика – то є дуже важливий елемент української міжнародної культури. І за останній час аудиторія українського слухача від молоді до старшого віку збільшилась, каже лідерка українського музичного гурту Анця. На концертах ми бачимо їх безпосередньо і вони нам кажуть про це, що їм подобається. Ми бачимо по кількості переглядів, яка наша музика весела з національними ознаками або якась така драматична, більше заходить аудиторії. Музика – це взагалі дуже популярне в наш час мистецтво. Воно зачіпає широкі маси людей, тому не потрібно применшувати значення музики в житті суспільства. На світовий рівень завдяки такому печальному явищу в нашій країні, в житті нашого народу, українська музика –
виходить, стає актуальнішою. Люди прислухаються до наших голосів, і це дуже втішає. З початком війни надважливо докорінно прибрати російський контент зі свого прослуховування. Це повинна бути відповідальність кожного з нас. В наш час соцмереж кожен налаштовує свою бульбашку сам, і в моїй бульбашці така музика відсутня. Ні, її вже давно немає. Я вам скажу більше, що її немає ще з 2014 року, коли почалося АТО. Дуже багато хлопців наших і дівчат загинули за те, що ми жили все-таки ж не дарма, правда? Що і наші майбутні покоління тільки розуміли, що українська мова – це і є наша держава. Тому що якщо не буде української мови, то й України, в принципі, не буде. Музика передає наш світогляд, нашу культуру, і ми маємо її зберігати, каже солістка гурту «Остра тернина». Для мене, як для творчої такої особистості, музика – це найголовніше, що є у моєму житті, це однозначно. І це те, що від нас найперше намагалися забрати. Тому що пісня – взагалі це наша культура, наша мова. І це їм, нашим ворогам, не подобалося. І не подобається, і не буде ніколи подобатися. Вони це хотіли знищити. І ми мусимо це тримати. Ми мусимо продовжувати працювати у такому напрямку. Допомагати нашим хлопцям, нашим Збройним силам, щоб їм там було легше, їм співати для них також, щоб вони слухали, щоб насолоджувалися, тому що приємні відгуки, і це не може не радувати. Музика так само залишається важливим інструментом нашої сили донесення інформації, є вагомим відображенням буденності суспільства. А відмова українцями від російського контенту, по-перше, не підтримуватиме економіку країни-агресора, по-друге, збереже цілісність нашої країни, збереже надалі нашу ментальність, поновить культуру і традиції для майбутнього покоління. На цьому у мене все. Таким побачили цей тиждень журналісти нашого телеканалу. Я, в свою чергу, бажаю безпеки та добра всім. Це була підсумкова програма «Тижня 7 днів». У студії для вас працювала Каріна Риган. Працюємо 24/7, щоб ви першими дізнавалися про все найцікавіше.